Вітаю, ви дивитесь 12-й канал, в ефірі телемедицина, традиційно у понеділок ввечері. Вітаю вас усіх. Сьогодні будемо говорити про здоров'я щитоподібної залози, але трохи із іншого боку, вже не із ендокринологічного, а із хірургічного. Адже, на жаль, трапляються випадки, коли щитоподібну залозу потрібно оперувати. І ось детальніше про всі ці процеси розповість Олександр Соловей. Доброго вечора вам. Добрий вечір. Радий вас бачити. Олександр є завідувачем хірургічного відділення ендокринної та абдомінальної патології Волинської обласної клінічної лікарні. Що ж до вас, глядачі, то ви теж можете приєднатися до нашої розмови із паном Олександром за номером телефону, який бачите на своїх екранах 0800 42 012. Усі дзвінки за цим номером телефону на території України абсолютно безкоштовні. Нашу розмову хотів би розпочати із того, що ж це за відділення, тому що хірургічне зрозуміло, але, як виявляється, і з кожним разом я це розумію все більше і більше, їх буває чимало. Ваше – це ендокринної та абдомінальної патології. Ендокринної – то зрозуміло, щось з гормонами, а ось інше – це вже під питанням. Ну, відділення є багатопрофільне, акценти в нас розкладені різні. Наприклад, ендокринна патологія. Що включає? Це не тільки захворювання, наприклад, щитовидної залози, це ми оперуємо гіперпаратіреоз, є така патологія, оперуємо наслідки цукрового діабету, оперуємо ожиріння, патологію наднирників, патологію підшлункової залози і інші рідкі ендокринологічні патології, які піддаються лікуванню хірургічним шляхом. Плюс ми оперуємо, як одне з провідних відділень хірургічних обласної лікарні, проводимо операції на шлункові, тонкому, товстому кишківнику, проводимо стандартні операції, наприклад, при операціях при вентральних грижах, при пахових грижах. Оперуємо гостру хірургічну патологію, такі як апендицит, гострий холецистит. Проводимо операції при пухлинах печінки, підшлункової залози, шлунку. Різнопланове у нас відділення, але один з акцентів ми маємо – це є патологія щитовидної залози, яка в нас досить на гарному рівні поставлено дане лікування, і ми входимо в можна сказати, навіть в четвірку найкращих медичних центрів в Україні по наданню допомоги з даною патологією. Коли ми говорили з ендокринологом, то вона підтвердила ті дані, що все ж таки Волинь знаходиться у такій зоні, де все ж таки проблем із щитоподібною залозою, на жаль, в громадян багато. Напевно, саме і через це і ви робите акцент саме ось на подібних операціях. Ну, ще з часів Радянського Союзу рахувалося, що в Україні ендемічна зона по зобу – це є Карпати і Волинь. Так воно і в подальшому лишається, бо не в ґрунті і в воді в нас кількість йоду менше, ніж в інших регіонах в Україні. Але не одним ендемічним зобом зараз біда в країні. Проблема зараз на перше місце виходить саме рак щитовидної залози. І він з часом, можливо, там наступні десятиліття, має один з самих прогресивних, можна так сказати, раків. І з часом він вийде на перше місце серед усіх солідних раків, взагалі з усіх нозологій. Тобто він витіснить рак молочної залози, шлунка вийде на перше місце. Тобто поширеність дуже катастрофічна і дуже швидко росте. А з чим це пов'язано? Це якісь екологічні питання? Екологія в першу чергу, плюс у нас відомий Чорнобиль. Наприклад, якщо до часів до Чорнобиля захворюваність була значно менша, відразу після Чорнобиля захворюваність на рак щитовидної залози збільшилася в 4 рази. Тобто в Україні на даний момент кожен рік виявляється 2,5 тисячі хворих на рак щитовидної залози. Статистика не добра. Наприклад, в нас порівняно з Америкою, Америка, наприклад, Сполучені Штати виявляє в рік 25 тисяч.
У нас населення не в 10 раз менше за американське, а тільки в 6. Тобто ми повинні виявляти значно більше хворих з раком щитовидної залози і надавати діагностику і лікування цих хворих, щоб люди могли адекватно. Тобто ми зараз говоримо про те, що, на жаль, не всі люди звертаються до медичних закладів або звертаються вже занадто пізно. Так, от рання діагностика вкрай важлива. Наприклад, люди там приходять, наприклад, з вузловим зобом. І всі думають, у нас є вузлики в щитовидній залозі, і це єдина патологія. Всі оцінюють себе під одну, беруть під один щабель – вузловий зоб. А вузловий зоб – це саме по собі захворювання, яке включає в себе 15 різних нозологій. Є, наприклад, вузловий зоб, аутоімунний тіреїдіт, зоб Ріделя, Декервена, Хашимото, тіреїдіт різного характеру, тіреотоксикоз, папілярний рак, медулярний, фолікулярний, анапластичний. Для пересічної людини це все вузловий зоб. От в цьому хочу допомогти людям розібратися і пояснити, в чому різниця і як з кожною патологією боротися. Добре, давайте почнемо десь геть здалеку. Є ось ці вузли, так звані, доброякісні і є злоякісні. Вони можуть бути різні. Як правильно зрозуміти, де який? Як вам це вдається? Нам вдається, дивіться, в нас є, завдяки тому, що лікарня в нас багатопрофільна, і ми не працюємо, наприклад, хірургічна служба відірвана від, наприклад, патології щитовидної залози, і по інших напрямках ми не відірвані самі від себе, окремо не стоїмо, ми працюємо в тандемі з ендокринологами. Так набагато зручніше, і так вимагають протоколи і лікування. Людина при підозрі на якісь негаразди в роботі щитовидної залози звертається до лікаря-ендокринолога або до ендокринного хірурга. Є певні напрямки обстеження. Вони стандартні для всіх, і ми ними користуємося і використовуємо правильну діагностику. Збираємо анамнез хворого, виявляємо, чи то є сімейні зміни, чи, наприклад, вплив радіації був в анамнезі, чи в анамнезі в людини були якісь онкологічні захворювання щитовидної залози, бо, наприклад, є певні форми раку щитовидної залози, які передаються по спадковості. Залежить молодий вік, старший вік, все збираємо докупи. Після того діагностика включає, наприклад, пальпація. Наприклад, вузлик – це реально термін звучить те, що ми можемо пропальпувати. Але реальна картина виглядає таким чином, що ми можемо пропальпувати від 3 до 7% тільки вузлів щитовидної залози руками. Інша частина вузлів ми можемо тільки побачити за рахунок ультразвуку. Тобто вони глибше знаходяться, вони не пальпуються, і тобто оця частина, що нам пише лікар на УЗІ, пише вогнищеві зміни, от вам це і є вузли щитовидної залози. Вони можуть бути як вузлами, так і кістою, і різного характеру іншого змін. Але для того ми робимо спочатку, дивиться ендокринолог, робимо, здає людина аналізи, беруть кров на гормони щитовидної залози, дивимося, як працює щитовидна залоза. Оскільки маємо в нашому регіоні такі складнощі, в принципі, з щитоподібною залозою, чи є певні зобов'язання в громадян проходити медогляд щодо щитовидки? Звичайно, бажано, щоб кожен громадянин взагалі хоч раз якийсь там певний період часу, я не кажу кожен рік, але хоч, наприклад, в 5 років хоч раз собі здав гормони щитовидної залози, подивитися, як вона працює, бо буває функція понижена, підвищена і нормальна. Ми, наприклад, як хірурги, оперуємо тільки, коли є нормальна функція щитовидної залози. Тобто, якщо є підвищена функція, хворого лікар-ендокринолога підводить ту функцію до нормальної. Тобто спочатку медикаментозно потрібно, що людині підготуватися. Я говорю, що ми працюємо в тандемі. Є патологія, наприклад, є рак, а є, наприклад, патологія, називається тіреотоксикоз. Це коли є підвищена функція роботи щитовидної залози, щитовидна залоза збільшується в розмірах, в людини, наприклад, підвищується
серцебиття виростає, стає збудливо, худі, агресивні люди, очі збільшуються в розмірах. Оце явище проявів тіреотоксикозу. Лікар-ендокринолог стабілізує стан, дивиться по гормональному стану, якщо в людини можна консервативно пролікувати, то лікар-ендокринолог веде протягом півроку, якщо є ефект від лікування, і є певні аналізи, якими ми можемо побачити, чи буде ефект від консервативної терапії, лікує тоді лікар-ендокринолог. Якщо бачить ендокринолог, що ефекту немає від консервативної терапії, певні показники, такі як антитіла до рецепторів ТТГ, вищі від нашої норми, тоді займаємося ми. Пропорували людину, вона не приймає токсичні препарати, там тірозол чи меркозоліл, і приймає після операції, приймає звичайний нормальний гормон щитовидної залози, який є набагато кращий для організму, чим, наприклад, тірозол з меркозолілом. Ви вже почали говорити про діагностику, що це звичайне УЗД, наприклад. Що ще ви використовуєте? І наскільки ефективним є УЗД в даному випадку? Це звичайне ОЗД грає кардинальну роль в постановці діагнозу. У нас є багато центрів в області і, наприклад, в Луцьку, де роблять УЗД. Але люди, які спеціалізуються на щитовидній залозі, вони дають нам завжди більше відповіді на ті питання, які ставлять хірурги, ендокринний хірург. Специфічні завдання ставить для лікаря УЗД. От, наприклад, що ми вимагаємо від лікаря УЗД? Нам цікавлять розміри, об'єм щитовидної залози, як виглядають ті вузли, чи є в них, наприклад, мікрокальцинати, які розташування вузлів. Нас цікавлять розташування лімфатичних вузлів на всій шиї. Тобто ми шукаємо відразу в хворого, чи є віддалені метастази на шиї, і все зв'язуємо докупи. Тобто огляд ендокринолога, УЗД, гормони щитовидної складають в собі картину того, що ми хочемо побачити. Наприклад, людей направляє лікар-ендокринолог і ми на УЗД. Нас цікавлять всі вузли, які є в щитовидній залозі. Є киста, є вузол, є об'єм щитовидної залози. Ми його плюсуємо. Після цього, як ми побачили, от, наприклад, зараз є в нас нове таке дослідження, не зовсім нове, але широко ми його використовуємо. Це еластографія щитовидної залози. Наприклад, 5 років назад ми думали, як вона з'явилася новим, ми думали, що це буде панацея, яка замінить нам, буде неінвазивний метод, який нам може 100% сказати, що чи є рак щитовидної залози, чи немає, чи нам треба, що ми на кінець дійшли до того, що ми можемо відкинути біопсію щитовидної залози. На другий план не треба буде робити прокол, як люди говорять, якого всі бояться. Ми пізніше про біопсію, а то еластографія, правильно я запам'ятав, що це за метод, як він працює? Це метод УЗІ, просто в УЗІ є, наприклад, відомо, що пухлина щитовидної залози пропускає гірше ультразвуковий сигнал, і на цій основі підводилося до того, що є певні критерії, шкали, і по цьому можна сказати, чи то буде ракова пухлина, чи не ракова. От 5 років назад ми думали, що це вже все, не треба робити буде біопсії, нічого не треба буде робити, тільки еластографія. Але, на жаль, 5 років пройшло, чи, можливо, більше, і вже з'явився скептицизм до цього методу, бо ми бачимо, що коли ми бачимо клітини, які беремо під час біопсії під мікроскопом, оце є єдина діагностика, там, де бачиш клітини, і УЗІ – це два різних методи. Їх можна тільки доповнити, але один другого не виключає. Ну і от біопсія, ви вже сказали про те, що всі бояться її, це теж один із методів діагностики, і по факту це, ну, так би мовити, звичайний аналіз, але вже клітини, які знаходяться всередині в тілі і ось того вузла так званого. То ось як цей процес відбувається, розкажіть, тому що, на жаль, усі бояться уколів і будь-яких втручань. Бояться уколів не тільки пацієнти, а бояться
точно так само і лікарі. Всім, кому до цього методу є скептицизм в людей. Вони основний, кажу, якщо взяти, наприклад, скільки років ми не займаємося цим методом діагностики, він один з самих дієвих і самих кращих методів в постановці, чи є рак щитовидної залози, чи його немає. Єдиний, на жаль, метод в даний час, але люди бояться, бо поки посидять в чергу біля ендокринолога, чи один від одного почують, пустять повітря в щитовидну залозу, 100% зроблять біопсію, треба буде оперувати. Ні, не треба всіх хворих підряд після біопсії оперувати. І ми цього не робимо. Ніякої проблем з біопсією і поширенням пухлини немає. Це все людські домисли і такі передостороги. Ну, якщо по порядку, то ви робите прокол, правильно? Так. І берете ось частинку тканини самого вузла, який є підозрілим, і ви ще не знаєте на той момент, чи це ракова, значить, чи пухлина, чи ні. В умовах нашої лікарні є кабінет пунційної біопсії. Угу. Ми створили такий, тобто в обласній лікарні цикл діагностики і лікування патології щитовидної залози замкнутий. Тобто ми робимо діагностику повністю, цитологію, то, що відправляємо, робимо біопсії, все робиться в умовах обласної лікарні. Тобто дуже зручно, бо, наприклад, людина приходить, ми робимо ця процедура робиться під УЗІ. Угу. Це безболісний, звичайний укол. Під УЗІ ми шукаємо вузлик щитовидної залози, підозрілий, робимо укол, беремо матеріал з того вузлика і дивимося відразу, коли зробили укол з лікарем-цитологом, матеріал чи на наявність клітин. Якщо є достатня кількість клітин, що ми б взяли, наприклад, робиться один-два уколи, взяли і є матеріал. За декілька днів ми можемо сказати 100%, яка є патологія в даному вузлі щитовидної залози. Які є покази для даної патології? Тобто, теж не всіх підряд ми, не всім підряд ми робимо цим людям. Покази є для біопсії наступні. Всі вузли, так як пише протоколи, бо ми користуємося в лікуванні даної патології, користуємося американськими, європейськими, світовими протоколами лікування патології щитовидної залози. Значить, всі вузли більше 1 см повинні підлягати біопсії. Ми так і намагаємося робити. Всі вузли більше 1 см пунктуємо. Але є в кожному правилі є виключення. Наприклад, є по УЗІ виглядає вузол чи кіста. Кісти не всі ми пунктуємо, бо воно того не потребує. Вузли є, наприклад, по УЗІ картинці вертикальний ріст, чи є мікрокальцинати так звані. Пунктуємо. Але інше виключення, коли ми, наприклад, є вузли менше 1 см. От коли їх треба зробити біопсії. А їх робимо біопсію тоді, коли є молодий вік, ознаки малігнізації по даним УЗД, тобто ракового процесу. В сімейному анамнезі є в когось з родичів, були прооперовані з любою формою раку щитовидної залози. В анамнезі було радіаційне опромінення. От ці категорії пацієнтів ми робимо біопсію вузлів менше 1 см. От на минулому тижні в нас була, скажімо так, молода дівчина, якій ми зробили біопсію, в неї вузлик був 5,5 мм. Виявили одну з найгірших форм раку щитовидної залози, прооперували, нормальний результат вийшовся по даним того, як ми прооперували. Біопсію, наскільки я розумію, можна робити на різні органи, і, зокрема, ті, які ви вже називали, що ви там оперуєте, тобто і інші залози, окрім щитоподібної. Так, ми виконуємо біопсію в відділенні, біопсію печінки, підшлункової залози, периферичних пухлин легень,
нирок, переднього середостіння, от, наприклад, якщо є тимома за грудиною, тобто біопсія проводиться таких органів. Тобто будь-який орган, в якому є вогнищеве утворення, можна зробити біопсію. Чи правильно я розумію, що це фактично найбільш об'єктивний аналіз, який може точно показати, що це за клітина, чи вона злоякісна, чи так, доброякісна? На жаль, воно так і є, бо, наприклад, не методи МРТ, комп'ютерної томографії, УЗД, фіброскопії, це все є додаткові методи обстеження. Що лікар-онколог, хірург, гінеколог, кожен хоче, щоб був результат підтверджений об'єктивним методом. Чи то буде скельце, чи то буде гістологія, тоді можна сказати буде, що це є точно, і тоді ми знаємо, як правильно лікувати. Бо, наприклад, те, що ми бачимо на УЗД чи на комп'ютері, якийсь утвір. А що це є, може бути десятки або і сотні різних патологій. Але все ж таки це прокол, все ж таки потрібно взяти якусь частинку тканин, чи є якесь знечулення при цій процедурі, аби менше відчувати дискомфорт? Так, це місцеве знечулення, воно повністю безболісна процедура. Це, ми кажемо, що це як комарик вкусить. Це як звичайний укол в любу частину тіла, наприклад, як ми робимо внутрішньомізові ін'єкції, воно по відчуттях таке. Якщо людина себе налаштовує, що має дуже сильно боліти, воно так і буде. Всім дітям кажуть, що то як комарик вкусить, але дітям страшно і боляче від того. Так само, я думаю, і дорослим. У нас там теж комарики. Комарів багато. Я комарів, до речі, боюсь. Всі бояться. Добре. Все ж таки, далі тоді по темі безпосередньо. Як ви вже... Можу сказати, як інтерпретувати результати біопсії. Ви маєте на увазі вже ті, які отримані, так? Так. От ми, наприклад, зробили, людям приходять, ми потім віддаємо результат, і людина цікавить, що ж це таке є, що ми там спунктували. Тобто, ми робили аналіз на те, щоб сказати, чи то є доброякісна пухлина в щитовидній залози, чи злоякісна, чи то буде рак. І цього хоче, наприклад, отримати цей результат не тільки пацієнт, це від нас вимагає ендокринолог. І ми хочемо знати теж, щоб в подальшому знати, куди та людина піде. Чи її буде спостерігати ендокринолог в подальшому, чи вона підпадає під операцію, чи вона підпадає під спостереження. Оце... Який показник тут основний є в цих аналізах, можливо, зможете сказати? Показник в цих аналізах, показники виглядають таким чином. Є результати, коли ми зробили біопсії і отримали 100%, наприклад, результат раку щитовидної залози. У нас є 4 форми раку щитовидної залози, найбільш поширені. Наприклад, у нас є папілярна форма раку щитовидної залози, яка займає 80% даної патології. Є фолікулярний рак, який займає 15%. І дві рідкі форми – це буде медулярний і анапластичний рак, який займає там 2%. Основний, як бачимо, у нас патологія – це папілярний рак, 80%. Коли ми пунктуємо пухлину при папілярному раку, ми отримуємо 100% результат буде папілярний рак. Так само і медулярний, і анапластичний. Ми можемо сказати 100%, що буде така форма раку. Це зрозуміло для ендокринолога. Тобто з аналізів, які ви отримуєте? З результатів пункційної біопсії. Але лишається в нас фолікулярна форма раку щитовидної залози. Вона займає 15%. І от з цією формою якраз виникає така колізія. Може бути в усьому світі, це не тільки в нас проблема. Лікар-цитолог, який дивиться, виставляє такий діагноз – підозра на атипію або підозра на фолікулярний рак. Що людині робити з цим? Куди іти, і людина, виходить, вроді, що ми не рак, а вроді і не рак. І тут, в цій ситуації, головне, щоб як людина почує, що ми їй говоримо. Бо це говорить і ендокринолог, і хірург, але людина з словами «підозра на рак» не розуміє, що з цим робити. Як зрозуміти тоді? Є все ж таки той рак чи ні? Відповідь на це питання є. Значить, як з цим поступають?
На жаль, методика пунційної біопсії при фолікулярній формі раку не є достовірна. Що в цій ситуації робити? Ми говоримо так, як говорять протоколи американські, європейські, як говорять, наприклад, наші, наприклад, як говорять в Києві і в інших містах. Значить, під час такої постановки діагнозу це не є 100% рак, це є 50 на 50. В цій ситуації є два шляхи. Один діагноз підтвердити 100%, чи то буде фолікулярний рак, чи то буде доброякісна фолікулярна аденома, є один. Під час операції робиться ще одне дослідження. Це називається експрес-гістологія. Тобто, коли ми забираємо частину щитовидної залози, наприклад, половину віддаємо під час операції, а в нас ці можливості є в обласній лікарні, ми під час операції даних пацієнтів відправляємо частину щитовидної залози в лабораторію, її за 15 хвилин ріжуть і роблять гістологічне дослідження. Це ми робили цитологічне, а це гістологічне. А на гістологічному дослідженні можна сказати 100%, чи то є доброякісна пухлина, чи злоякісна. Тобто при цьому виді раку обов'язково потрібно робити оперативне втручання, аби все ж таки зрозуміти і зробити гістологічний аналіз. Так, чи то буде доброякісна пухлина, чи злоякісна. Але я правильно розумію, що якщо вже операція робиться, то ви вже і вирізаєте відповідно саму пухлину. Так, але, наприклад, тенденція при раку щитовидної залози, операції, наприклад, які ми виконуємо при раку щитовидної залози, і операції, які ми виконуємо, наприклад, при вузловому зобові, чи при тіреотоксикозі, чи при іншій патології, вони відрізняються. В чому різниця? Uh-huh. Наприклад, коли ми, наприклад, оперуємо рак щитовидної залози, чи там фолікулярний, чи папілярний, ми забираємо всю щитовидну залозу. Незважаючи, якщо пухлинка 5 мм, чи вона, ну, умовно, якщо вона буде 5 мм, чи сантиметр, чи 2, чи 5, забирається вся щитовидна залоза. При фолікулярній аденомі, при доброякісній пухлині, ми забираємо тільки, якщо є вузол в одній долі, ми забираємо тільки одна доля щитовидної залози. Тобто об'єм операції відрізняється. І при ракові ми забираємо завжди лімфатичні вузли. Тобто зону, де можуть бути метастази. В тому отака різниця між даними оперативними втручаннями. Я ще мушу уточнити за біопсію, тому що ви і самі сказали, що чого бояться пацієнти, так. Це те, що нібито туди запустять повітря. І я вже неодноразово чув про подібну інформацію. Маю можливість у вас перепитати, чи це правда, чи це ні. Що якщо потрапляє ось кисень ззовні безпосередньо десь до пухлини всередині тіла, це сприяє її росту. Дивіться, на це питання відповідали, це не ми придумаємо, проводилася величезна кількість рандомізованих досліджень в усьому світі. Тобто вибірка там десятки тисяч чи там сотні тисяч людей по всьому світу. Американці, англічани, японці дуже широко ці питання піднімали і немає інформації, що є поширення пухлини чи прискорення її росту. Це достовірна відповідь з медичної літератури. Це так воно виглядає. Тобто, якщо навіть туди і потрапляє повітря, це не сприяє. Повітря туди не попадає. Просто бо через той канал повітря не може попасти, бо ми беремо підтикнення звідти, а не туди. Зрозуміло. Я хочу нагадати нашим глядачам, що ви можете телефонувати до нас із вашими запитаннями на номер 0800 420012. Усі дзвінки за цим номером телефону на території України абсолютно безкоштовні. Ну і питання ще взагалі, в принципі, в діагностиці. Як от людині зрозуміти, якщо вона, як і більшість українців, не проходить регулярне медичне обстеження, що їй потрібно звернутися до ендокринолога, чи то до ендокринного хірурга із питанням щитоподібної залози. Чи можна це якось самостійно пропульпувати? Звичайно. Так як, наприклад, частина вузлів, ми відчуваємо руками самі. Так як кожна жінка повинна робити, наприклад, собі огляд молочної залози періодично, так само вона може собі попробувати, чи в неї гарна шия, повинна собі... І чоловіки теж. Да. Просто, що жінки більше за собою дивляться, угу. І процент виявлення даної патології в жінок в 3,5, від 3 до 5 раз більший, ніж в чоловіків. Угу. Тобто, дана патологія більш все-таки жіноче.
Але, на жаль, з чоловіками, яка статистика виглядає, і кількість раку щитовидної залози, який виявляється в чоловіків, в 3 рази вище, ніж жінок. Тобто тенденція навпаки. Наприклад, 100 з тих людей, такі прості цифри, з тих людей, яких ми, наприклад, робимо біопсію щитовидної залози, в кожної 8-ї жінки, якої ми пунктуємо, ми знаходимо рак щитовидної залози, і в кожного 2-го чоловіка. Отака статистика наша, і вона така зберігається, статистика в усьому світі. Як от можна все ж таки нащупати це? Як от, ну, тобто, періодично, якщо пробувати, наскільки я розумію, то можна буде відчути якісь зміни на шиї? Зміни, чи як? Я говорив, зміни можна відчути тільки, наприклад, від 3 до 7%. Людина може нащупати, коли вузол є великий, і тоді його можна нащупати. Ну, але принаймні така ймовірність самодіагностики є. Так. Самодіагностика є, але людина повинна піти хоча б раз в житті сходити, зробити УЗД щитовидної залози і побачити, які там у вас є зміни. Бо є ж зміни не тільки в узли, є, наприклад, збільшується об'єм щитовидної залози. От, наприклад, в жінок, коли збільшується об'єм більше 20 см кубічних, а в чоловіків більше 25. От вам будуть зміни, які треба звертати увагу. Людина дивиться, чи в неї змінилася форма шиї, чи змінився голос. Бо, наприклад, патологію ми знаходимо ще таким шляхом. Порушення голосу, косметичні дефекти. Ми ж, наприклад, всіх хворих з патологією щитовидної залози не оперуємо. Ми відбираємо певний контингент хворих, який потрібен нам, наприклад, ендокринним хірургам. Це треба рак або підозра на рак, косметичний дефект для жінок важливий, компресія шиї – це коли людина не може ковтати і вузли великих розмірів здушують органи дихання, трахею зміщають, людина не може дихати або воно переміщається за грудну клітку. І порушення голосу – це є визначальний фактор теж більше в сторону не тільки там, наприклад, лор-патології, там, де що дивиться лікар-отоларинголог, а й раку щитовидної залози. Тобто ми перед цим, як бачимо порушення голосу, зазвичай постійно нас ще оглядає перед операцією лікар, лор-лікар. Ви вже мені розповідали, починали говорити про 15 хвороб, так, які можуть бути пов'язані із вузловим зобом. І одна із них – це те, що з тканин, з кісток вимивається кальцій. Розкажіть детальніше про цей процес і що він за собою супроводжує. Адже тут питання не лише вже тоді виникає із щитоподібною залозою, а вже і із нирками, і з іншими органами. Так, є така патологія, вона називається первинний гіперпаратіреоз. Він є, буває первинний, вторинний, третинний і четвертинний. Значить, що це за патологія? Біля щитовидної залози є розташовані маленькі, як зернятка, зазвичай 4 залози, вони прикріплені до щитовидної залози. І їхня функція виконує, відповідає за обмін кальція в організмі. Зазвичай ті люди попадають до хірурга чи до ендокринолога, тоді, коли вже вони прооперовані жовчевим міхуром, зроблена якісь операції на нирках, коли були короловидні каміння в нирках. Ці люди мають переломи кісток, виникають виразки в шлунку. 30% людей з даною патологією мають пригнічний настрій, а частина з них перебуває на лікуванні в психлікарнях, бо вони є збуджені з підвищеним тиском. Що це за така, що це за чудо патологія, яку ніхто не міг знайти? Раніше в нас в Україні і не було, проводилося скринінгу іонізованого кальція. Взагалі не проводилося. Зараз ми цей скринінг всіх хворих, які поступають з патологією щитовидної залози, ми всім проводимо. І знаходимо дану патологію. І лікування даної патології заключається тільки в операції. Треба зробити УЗД, знайти змінену паращитовидну залозу і прооперувати. На жаль, таблетований метод консервативної терапії, дана патологія в всьому світі не є ефективна. В світі вже є прооперовано мільйони людей з даною патологією, і всі люди оперуються на ранніх стадіях. Знайшли
аденому змінено одну, бо якщо їх чотири, знайшли змінено одну парашутовидну залозу, і за кордоном людину прооперували. В нас ці люди оперуються, бо, як я говорив, вже з ускладненням, з переломаною ногою чи ще з якимись змінами. Тобто виходить, що навіть якщо в людини вже з'явилися камені в нирках, і це є серйозна проблема, це може викликано бути роботою щитоподібної залози. Ну, це порушення парашутовидним залозом, так. Це можливо, наприклад, 6% хворих, які мають кореловидне каміння в нирках, їм треба зробити іонізований кальцій, обстежитися, і зазвичай ми знайдемо дану проблему. Наприклад, це ми говоримо про первинний гіперпротіреоз, коли вона одинарна та патологія буде, але він є ще вторинний, тобто коли є люди, які мають ниркову недостатність. В тих людей зазвичай знаходиться дана патологія, і ми тих людей, які перебувають на діалізах, оперуємо, успішно оперуємо в нас відділенні. Ну, але я наскільки зрозумів, це досить таки рідкісне захворювання. Ну, воно зараз не настільки рідкісне. Наприклад, цього місяця ми прооперували 2 таких хворих. Угу. Тобто, воно рідкісне, але для нас воно, так як ми цією патологією займаємося, воно не рідкісне. І, наприклад, ця патологія, є в нас, наприклад, називається така патологія, множинна ендокринна неоплазія. Ну, наприклад, є там 2А і 2Б стан. Що це значить? Наприклад, ендокринна патологія буває, не ходить одна сама по собі. Вона йде в комбінації з різними захворюваннями. От, наприклад, у нас є медулярна форма раку щитовидної залози. Вона рідка, але, наприклад, цього місяця ми прооперували 3 таких людей. Там, де я говорю, що, наприклад, ця патологія зустрічається в 2 випадках хворих при раку щитовидної залози, але десь ми їх знаходимо, і ті хворі в нас є. От, наприклад, ми говоримо за гіперпаратіреоз, тобто є така комбінація захворювань, називається множинна ендокринна неоплазія. Це є медулярний рак щитовидної залози, пухлина гормональна наднирників, феохромоцитома, друга патологія, і первинний гіперпаратіреоз. 3 ендокринних патології в одного пацієнта. І всі, з усіма 3 треба розібратися. Тобто, як в нас поступає людина, ми знаходимо людину з медулярним раком, ми обстежуємо на всі інші патології, бо вони можуть бути в комплексі. Тобто, що ще із ось цих 15 хвороб, ми, на жаль, не зможемо всі їх обговорити, є найбільш небезпечними і, на жаль, поширеними. От ще в нас є така патологія, яка називається, наприклад, тіріотоксикоз. Патологія щитовидної залози, з якою люди оперуються, можна сказати, на жаль, з одної сторони пізно, а з другої сторони людина просто, як ми говоримо, завжди боїться йти завжди на операцію. Що це за патологія? Це патологія, коли в людини є підвищений рівень гормонів щитовидної залози, і людина попадає до лікаря-ендокринолога, і лікар-ендокринолог проводить лікування консервативно. Людина п'є таблетки, які по функції виконують, частково заміняють роботу хірурга. Функція консервативної терапії, вони руйнують клітини щитовидної залози, вони лопають за рахунок таблеток, і сама щитовидна залоза з часом збільшується в розмірах до якоїсь певної межі. Але люди з даною патологією, збільшується в них, наприклад, очі, з'являються великі гарні очі, які потім не можуть повіки закрити. Серце, тахікардія збільшується, вони збудливі, нервові, щось не так скажеш, там багато не треба, незважаючи, що вони плачуть. Це називається тіріотоксикоз. Коли ми цих людей оперуємо? Ми оперуємо також в тандемі тільки з ендокринологом. Ендокринолог лікує, дивиться, чи якщо немає ефекту від консервативної терапії таблетками, ми цих хворих тоді оперуємо, забираємо всю щитовидну залозу, так як умовно, як при ракові, і людина переходить на звичайні нормальні гормони і себе нормально почуває. Просто завжди хочеться, щоб ці люди оперувалися не тоді, коли вже дуже величезний об'єм щитовидної залози,
куча серцевої патології, яка викликана великою кількістю прийому медикаментозних препаратів, бо вони зазвичай п'ють препарати, які зменшують серцебиття, додаткових куча препаратів. А хочеться, щоб людину прооперували вчасно, щоб не було проблеми з очима, щоб не було проблеми з серцем. Але, на жаль, у нас так не завжди виходить, не завжди так виходить. Зрозуміло. Ви вже неодноразово сказали про те, що в певних патологіях або при певних видах раку потрібно видаляти повністю щитоподібну залозу. Але так, тим не менше, ми всі знаємо ще зі шкільної програми, що це є досить таки важлива залоза в нашому організмі, яка виробляє багато гормонів і контролює життєдіяльність організму. Як тоді бути без щитоподібної залози? От, цікаве питання. Бо всі задають питання, як же ж нам бути? Наприклад, молодих дівчат, яких ми оперуємо з раком щитовидної залози, забираємо всю щитовидну залозу, вони, наприклад, якщо є рак, проходять через там, 4-6 тижнів після нашої операції курс радіоактивного йоду, і людина стає здоровою. Спостерігається під певними там концентраціями тих препаратів, що заміняють роботу щитовидної залози. Молоді дівчата, які, наприклад, 20 років ми прооперували з раком щитовидної залози, після того повноцінно живуть, дівчата, хлопці, живуть повноцінним життям, як жили без цього. Одна таблетка ельтіроксина повністю заміняє роботу щитовидної залози. Тобто, одна таблетка в день? Одна таблетка в день, відповідно від маси тіла, це ми підбираємо разом з ендокринологами, чи там чи хірург, чи ендокринолог, бо все одно ж спостерігається в командній роботі це лікування. Повністю заміняє роботу щитовидної залози. Тобто не треба думати, що якісь там будуть катастрофічні зміни. Ні, не буде ніяких катастрофічних змін. Це випили таблетку ельтіроксину і воно повністю замінило роботу щитовидної залози. Не буде людина поправлятися, не будуть ніяких змін. Це звичайна таблетка, яка заміняє роботу щитовидної залози. Люди поправляються, якщо вони говорять, що ми після операції будемо товсті і негарні, то неправда. Людина поправляється, коли вона приймає гормони наднирників. Це зовсім інші гормони. Угу. Тобто, якщо що стосується щитоподібної залози, то поправляються хіба від стресу? Поправляється, якщо людина починає багато їсти. І все. Тобто не від того, що приймає гормони щитовидної залози. Зрозуміло. І з цим, а ось все ж таки, операції ви назвали вже дуже багато. Ми трохи налякали, мені здається, навіть наших глядачів різними видами оперативних втручань. Ну, але знову ж таки, традиційно у телемедицині я завжди говорю про те, що не варто займатися будь-яким самолікуванням, шукати діагнози в Гуглі, а все ж таки краще звернутися до спеціалістів і за допомогою якихось навіть невеликих хірургічних втручань можна полегшити собі надалі життя і спокійно жити, як от ми щойно зрозуміли. Але все ж, ви говорили вже неодноразово про співпрацю хірурга ендокринного і безпосередньо ендокринолога. Чи можна більшість випадків врятувати без оперативних втручань? Дивіться, ми не намагаємося прооперувати всіх підряд хворих. Наприклад, якщо взяти статистично, ми, наприклад, робимо в рік порядка 1000 біопсій щитовидної залози. Але з тих 1000 біопсій ми оперуємо тільки хай там 200 робимо операцію. Тобто 800 чоловік ми не оперуємо. Вони нам не цікаві для операції. Ми, наша основна задача знайти на ранніх стадіях рак щитовидної залози, який можна нормально прооперувати. Бо, наприклад, ми оперували минулого тижня людину, в якої за рік виросла пухлина щитовидної залози, як футбольний м'яч. Ого. Ну, це ж задоволення немає не хірург, бо людина вся, кожна людина приходить і хоче, дайте нам гарантію, що все буде добре. Ну, якщо людина із величезною пухлиною не зверталася за допомогою. Так, ну якщо пухлина така на шиї, як футбольний м'яч, ну як його, щоб ти отримав від тої операції задоволення і гарно зробив, це ж також
ти ж хочеш, щоб був гарний результат, і кожен так хоче. Тобто наша задача в усьому знайти на ранніх стадіях пухлину, або підтвердити, або не підтвердити. Ми завжди хочемо, щоб там нічого не було. І, тобто, ми всі вузлові форми не оперуємо. Якщо оперуємо вузлову форму раку щитовидної залози, вузловий зоб, коли ми оперуємо, коли він робить компресію шиї, коли здушує шиї, коли просто вузловий зоб, коли є косметичний дефект, і все. Є ще питання, ну, вузли – це одне, і ви вже от говорили про те, що є кіста, і от і ви навіть біопсію її не берете. Але, на жаль, теж людина може сплутати це із, наприклад, якоюсь злоякісною пухлиною. Як бути із цими кістами, чи їх потрібно оперувати, чи не потрібно, кісти, чи можуть вони залишатися? Кісти щитовидної залози ми оперуємо тільки в такому вигляді. Якщо вона великого розміру, здушує шию, ми робимо її біопсію, функцію, забираємо вміст кісти, кіста спадається, але вони є різної консистенції. Є такі, як вода консистенція, а є така консистенція тих кіст, наприклад, на колоїдний вміст, як силікатний клей. Вона не забирається, вона фізично буде. І якщо, наприклад, кісти, от зараз, наприклад, кількість кіст за рахунок ковіда значно збільшилася. Викликається за рахунок, напевно, не тільки зміни в легенях відбуваються за рахунок ковіду, але й викликає запальні процеси в щитовидній залозі і утворення більшої кількості тих кіст. Це стосується лише щитоподібної залози чи і інших органів людського організму? Напевно, найбільше то буде щитовидна залоза. Чи воно дотично, важко це пояснити, але запальні процеси часто. Тобто поки що ще медицина не може це пояснити, чому вони з'являються? Ні. А взагалі кісти, вони от небезпечні для щитоподібної залози, якщо не зростають там надто? Ні, вони просто безобідна штука, яка є. Угу. Тобто для організму це не є щось шкідливе, там, наприклад, як пухлина? Ні, але, наприклад, якщо в нас є, по даним УЗД, що ми дивимося, є нечиста кіста, яка має в собі в стінці якийсь пристінковий міст, ми її також робимо біопсію, бо в нас є така патологія, як цистаденома чи цисткарцинома. Тобто, в залежності, то все визначається даними ОЗД. Тобто, для того ми не можемо сказати однозначно, що кожна патологія, для того ми робимо діагностику і повне обстеження людини. Угу. Де нам не вистачає, наприклад, УЗД, ми робимо комп'ютерну томографію. Якщо не вистачає, ми знаємо, наприклад, при певній патології нам не треба комп'ютерну томографію, ми робимо МРТ. Тобто ми всі методи, які можливі, ми все використовуємо для того, щоб правильно поставити діагноз. Угу. Ну і тоді одразу ще декілька якихось практичних порад безпосередньо від вас, тому що, на жаль, ми розуміємо, зіштовхуємося із практикою, що не усі підуть до спеціаліста перевірятися, і не усі від спеціаліста, наприклад, будуть направлені на ту ж таки ультразвукову діагностику, УЗД. І багато хто захоче пройти подібне дослідження десь в себе в населеному пункті, або ж піти там до найближчого якогось УЗД-кабінету. Як правильно все ж таки обрати спеціаліста, аби він оглянув все так, як от ви попередньо вже говорили, як вам потрібно, аби кожен вузол був проглянутий, кожна кіста, будь-які зміни в щитоподібній залозі? Для того в нас і є спеціалізоване відділення і лікарня, що ми оглядаємо це найбільш детально. Людина повинна йти до найближчого лікаря УЗД, щоб зробили скринінговий аналіз, звичайно, діагностичний. Якщо він щось запідозрить, ви можете приїжджати в обласну лікарню, і ми розкрутимо далі ту систему. Або виключимо, або підтвердимо побоювання лікаря УЗД, ендокринолога на місці. Тобто УЗД можна зробити будь-де, звичайно. Якщо раптом щось спеціаліст побачить так, що його насторожить, можна так, буде ми тоді дивимося, зробити повторно. Звичайно, ми тоді подивимося, чи є дійсно ті настороги, чи їх немає. Нас не цікавлять всі хворі, щоб їх всіх прооперувати. Не треба того боятися, і ніхто не зацікавлений багато прооперувати. Наша задача, щоб було здорове населення, і щоб ми не допустили запущених форм любої патології. Завжди ми хочемо, щоб було просто, гарно і якісно.
Добре, тоді наступне питання теж більше з практичного. Не всі так само, знову ж таки, підуть одразу до хірурга. За медичною системою ми в першу чергу повинні звертатися до сімейного лікаря. Які аналізи нам потрібно там попросити в сімейного лікаря зробити для того, щоб перевірити щитоподібну роботу щитоподібної залози чи от щось таке подібне? Чи це можна побачити по загальних аналізах крові, наприклад? Ні, щитовидна залоза вимагає своїх аналізів. Їх не є і не повинно бути, так як, наприклад, в лабораторних аналізах 8, базовий скринінговий аналіз включає тільки 3 гормони. Тіреотропний гормон ТТГ, Т4 вільний і антитіла до тіреопероксидази. 3 аналізи, які треба зробити. Наприклад, всі інші не потрібно робити. Не треба, якщо воно по інцизу, наприклад, хтось робить безкоштовно. В приватних лабораторіях не треба робити всі, бо вони не є показові для звичайного лікаря-ендокринолога. Наприклад, люди приходять, роблять з повною панелю тіреоїдних гормонів. Наприклад, роблять такі аналізи, як, наприклад, тіреоглобулін зробили вдома, і антитіла до тіреоглобуліна, і кальцитонін. І приходять, і починають трястися, що от це є онкомаркер, вже все погано, в мене є рак. Ні, це не є так. Наприклад, якщо людина робить тіреоглобулін звичайно, він ні про що не говорить. Ми, наприклад, цими аналізами користуємося тільки в прооперованих хворих. Він для нас є онкомаркер тільки в людей, які прооперували. Тіреоглобулін і антитіла тіреоглобуліна – це не для звичайної людини, а для людини, яка прооперована. Не тратьте на то гроші, слухайтеся свого ендокринолога, він повинен адекватно пояснити нашою метою тіреоглобулін і наш антитіла до тіреоглобуліна. Так, просто 3 аналізи, які звичайний ендокринолог чи сімейний лікар повинен зробити і запідозрити, чи є патологія щитовидної, чи немає. Ну і ще одне питання, тут більше і до ендокринолога, і можливо навіть до сімейного лікаря, але все ж є такий міф, що потрібно пити таблетки йодит, йодомарин, щось ж таке подібне для того, аби от щитоподібна залоза нібито краще працювала. Що ви на це скажете? Таблетки можна не пити всім, їжте морську рибу, ікру. Тоді воно замінить. Значить, ситуація виглядає таким чином. В нас регіон, в якому є нехватка йоду в землі і в воді. Що нам для того необхідно? Нам треба користуватися йодованою сіллю, по можливості їсти морську капусту, морську рибу. Тоді воно буде частково компенсувати дані зміни. Але найпростіший шлях – це приймати, наприклад, купити собі таблетку йодомарину в нас в організмі, і в нас на ринку засвоюється тільки одна формула, в якій йод засвоюється. Тобто це формула калій-йод. У нас на ринку це йодомарин. Тобто має бути калій-йод, в принципі, у складі, тобто одночасно, правильно? Так. Інші форми, наприклад, те, що ми, наприклад, капаємо на цукор йод, він не засвоюється. Перетинки – це, що люди роблять, наприклад, в домашніх умовах, перетинки горіха, кажуть, що там багато настойку з горілку з настойкою перетинок горіха. Там в цій комбінації тільки активний є алкоголь. Кількість йоду там мізерна. Тобто воно ефекту ніякого немає. Ніяких йодних сіточок робити не треба, воно щитовидну залозу не вилікує. Теж нічого так, не допомагає. Звичайно, треба просто періодично пити. Наприклад, взяти таку країну Японія, наприклад, в них морепродуктів живуть кругом моря, морепродуктів повно, але в країні, наприклад, якщо порівняти навіть з Україною, чи організм дуже погано сприймає йод, в них, якщо ми випиваємо одну таблетку йодомарини, яка містить 200 мг, у нас повністю покривається потреба організму в йодові. То для звичайного пересічного японця ця доза не 200 мг, а 1,5 грама. Тобто
виходить мінімум в 5 разів чи навіть більше. Тобто організм менше сприймає, так? Але я нагадаю нашим глядачам, що будь-яке самолікування може зашкодити вашому здоров'ю, тому будьте обачні і будь-які медичні препарати обов'язково приймайте лише за рецептом лікаря і лише за його рекомендацією. Про йодовану сіль почув, це я чув дуже часто і у школі, і в принципі від багатьох лікарів я чую, що можна це використовувати, але кожного разу, коли я казав своїй мамі, давайте купимо йодовану сіль, вона казала, ні-ні-ні, вона мені для закрутки не підходить, для готування не підходить. Коли я минулого місяця приніс йодовану сіль своїй дружині, вона ледь мене не послала знову за нормальною. Є такий якийсь міф, що в готуванні щось не то. Що ви на це можете сказати? Йодована сіль при приготуванні, якщо ми будемо щось варити, вона руйнується. Угу. Йод в комбінації руйнується. Тобто немає сенсу так, при приготуванні? Йодовану сіль треба користуватися в готовому продукті. Угу. Тобто і салат чи там так, зверху якусь весь світ кашу? Весь світ користується йодованою сіллю, і нам теж так треба. Це найпростіший спосіб поповнити запас йоду. Ну ось, а ми, виявляється, не так її використовуємо. Так, треба звичайну сіль мати для приготування, для варіння? Для закруток йодована не піде, бо ви все одно при високій температурі воно ніякого ефекту не буде. Це просто міф. Йодованої сірі – це обов'язкова умова користування. Зрозуміло. Я вам дуже дякую за всю ту інформацію, яку ви сьогодні мені надали. Я бажаю вам лише успіхів у вашій роботі і, звісно, побільше правильних діагнозів із точністю до найменшої одиниці. Дякую. Дякую вам і дякую усім глядачам, які залишалися з нами протягом цього часу. Нагадую, що проект «Телемедицина» традиційно виходить щопонеділка у вечірній порі, тож приєднуйтесь до нас на 12-му каналі. До зустрічі, будьте щасливі та завжди бадьорі!